Моніторинг успішності студентів ТНЕО провела лабораторія якості освітніх послуг, створена місяць тому. Виявили, що майже у 500 студентів університету успішність низька. Ми побачили, що біля 400 чоловік потрібно просто не допустити до сесії студентів і автоматично їх відрахувати, бо три і більше нездачі – це зразу відрахування. Ми пішли на зустріч нашим студентам, щоб надати їм можливість саме, не маючи по трьох недопуск, а одну із них перездати, і ти тоді вже маєш два нездачі, і ти йдеш на сесію. Студенти сприйняли це як додаткове вимагання коштів від них у формі 140 гривень. Ніхто за перездачу грошей не бере. Беруть за додаткову консультацію. Рішення систематизувати та уніфікувати здачу та допуски до сесії було прийнято 22 грудня на навчальній раді Тернопільського національного економічного університету. Тут кажуть, що тепер студент має вибір – або заплатити за консультацію та йти на перездачу у цьому семестрі, або залишити за собою академзаборгованість і ліквідувати її у наступному безкоштовно. Причина страйку – погана поінформованість, каже адміністрація ТНЕУ. Повідомити студентів про нові правила перездач мали б ті 10% студентів, які входять до вченої ради. Щоправда, 140 гривень за 2 години додаткових індивідуальних консультацій успішної перездачі не гарантують. Може не здати. Ну, це ж не гарантія того, що ти заплатив, і ти вже гарантія того, що ти отримаєш знання. Але чи ти їх потім правильно використаєш, це вже питання. Студенти університету нововведенням обурені. Нам про це повідомили тільки вже після наших якихось зальотів, нездач. Ну, якось це неорганізовано, мені здається, пройшло. І я не бачу сенсу в цьому, в такому нововведенні. Якщо після сесії можна це здати безплатно, чому зараз це треба робити платно? Просто якась така нестиковка, непорозуміння таке саме в мене виникає, і в студентів. Не розумію, чому ми повинні платити 140 гривень, це можна зробити безплатно, щоб перездати. Я думаю, наприклад, якщо це я платник, допустимо, і в мене є багато, наприклад, 3 неперездачі, я повинен платити 360 гривень. От, я цього не розумію. В принципі, я державник, мені на це, в мене все здано, але мені просто хвилює інші люди, які, наприклад, мої друзі. Додаткові години на консультацію – толку з того нуль. А консультація – це та сама перездача простої оцінки. От 2 години. Що це є 2 години? Не завжди виходить. Наприклад, мені, я вчуся і після 2-ї години працюю. А консультація на 2,50. Ну, що мені з тої години? Керівництво ТНЕУ зауваження студентів вислухало та пообіцяло в подальшому інформацію про нововведення повідомляти оперативно та заздалегідь.